Новини на радіо «Ми з України». Привіт, ми з України. Час на актуальну інформацію. У новинах розповім, як у Стамбулі сьогодні розблокували українські порти. Дізнаєтесь, чому Корбана не пустили в Україну, розповім, що зненацька ще подумає приєднати до себе Росія. Також почуєте, яка ситуація на фронті і що нині є основними цілями окупантів. А наприкінці розповім, які особливі фігурки з українським духом випустили Лего та як цифрове мистецтво допомагає ЗСУ. У Стамбулі підписали угоди для розблокування імпорту українського зерна. Документ має назву «Ініціатива щодо безпечного транспортування зерна та продуктів харчування з українських портів». Україна при цьому не підписувала жодних документів з Росією напряму. Є угода, підписана представниками Туреччини, ООН та України. Її ще повинен затвердити український уряд. Такий же документ окремо підписали представники Туреччини, ООН та Росії. Угоди передбачають, що контроль за портами Одеса, Чорноморський, Южний повністю залишається за українською стороною. Натомість не передбачається перебування у цих портах жодних інших суден, окрім тих, які мають забезпечувати експорт зерна та пов'язаних з ним продуктів та добрив. Важливо, що угода не передбачає послаблення санкцій стосовно Росії. Також не передбачено жодного транспортного супроводу українських суден російськими кораблями. У Стамбулі під егідою ООН створять спільний координаційний центр, до якого увійдуть представники України, Росії, Туреччини і ООН. Цей центр наглядатиме за дотриманням умов угод. Судна, які беруть участь у цій ініціативі, перевірятиме інспекційна група в гаванях, які визначить Туреччина на вході і виході до з Турецької протоки. Жодні військові кораблі, літаки, безпілотники не можуть наближатися до морського гуманітарного коридору ближче, ніж на відстань, узгоджену спеціальною комісією. Дія договору 120 днів із дати підписання і автоматично його продовжать, якщо ні в кого не виникне заперечень. Додам, що ось така деблокада портів принесе Україні 1 мільярд доларів експортної виручки за місяць. Корбана не пустили в Україну і паспорти на кордоні забрали. У пропускному пункті Смільниця на кордоні з Польщею йому видали акт про вилучення паспорта, у якому вказано, що документ визнано недійсним, а Корбан є особою без громадянства. Тож він звернувся до президента України як до гаранта Конституції з проханням вирішити це питання. Адже після вилучення паспорта Корбан залишився взагалі без документів, тож і у Польщу повернутися не може. Зазначу, що 11 липня Корбан у Фейсбуці повідомив, що їде з України на зустріч з 7-річним сином. Корбан може легально виїжджати, оскільки в нього троє неповнолітніх дітей. Кілька днів тому чимало медіа та пабліків у соцмережах поширили начебто фото указу президента за 18 липня про припинення громадянства Ігора Коломойського, Вадима Рабіновича та Геннадія Корбана. Проте на сайті президента такого указу немає. За українським законодавством припинити, не позбавити, наголошу, припинити громадянство в українців можна лише у кількох випадках, в тому числі, якщо українець після досягнення повноліття отримав паспорт іншої держави. Водночас у Конституції вказано, що громадянина України позбавити громадянства не можуть. Таким чином виникає колізія. Щодо Корбана, то він бізнесмен, політик, голова партії «Укроп», був керівником апарату Дніпропетровської адміністрації, коли її очолював Коломойський. 7 років тому Корбана затримали за звинуваченням у створенні злочинної організації, привласненні розтраті грошей з Фонду оборони країни, викраденні людини, викраденні авто. Щоправда, за 2 роки ГПУ зняла усі звинувачення з Корбана через відсутність доказів. У Держдумі Росії заявили, що бажання невизнаного Придністров'я увійти до складу Росії слід розглядати серйозно. Раніше глава МЗС невизнаного Придністров'я Віталій Ігнатьєв в інтерв'ю кремлівським медіа заявив про намір домагатися незалежності з подальшим приєднанням до Росії. Зазначу, що вчора МЗС Молдови не дозволило в'їзд на територію країни російським військовим з так званої оперативної групи, яка базується у Придністров'ї. Молдова вважає присутність цієї групи у Придністров'ї незаконною і вимагає її виведення. Раніше, до речі, російські військові могли здійснювати ротацію через сухопутний коридор України, але з 2014 року такої можливості у них немає. Українські військові не дозволили ворогу просунутися до Покровського на Бахмутському напрямку, до Верхньокам'янського та Іванодарівки на Краматорському напрямку, до Андріївки та Білогорівки на Південно-Бузькому напрямку, а також відбили штурм у напрямку сіл Веселе та Водяне. Про це сказано у свіжому зведенні Генштабу Збройних сил України. Крім того, ЗСУ знищили арт-дивізіон російських гаубиць «Мста-Б». За інформацією десантно-штурмових військ у Фейсбуці, знищили 8 гаубиць, особовий склад дивізіону, автомобільну техніку, боєкомплект та фортифікаційні споруди окупантів.
Після обстрілу росіян загорівся коледж у Бахмуті на Донеччині. За інформацією ДСНС, пошкоджений дах та виникла пожежа у двох аудиторіях. Загиблих та травмованих немає. Зазначу, що чим ближче до вересня, тим активніше росіяни нищать навчальні заклади. 21 липня окупанти зруйнували школи у Краматорську та Костянтинівці. Крім того, обстріляли промислову частину Краматорська і центральну частину Бахмута. З-під завалів у Краматорську станом на ранок вилучили тіла трьох людей. Сьогодні там завершили аварійно-рятувальні та пошукові роботи. Під час нічного обстрілу Дніпропетровщини загинула жінка, крім того, 9 людей поранені. Зруйновані 3 школи, пошкоджені 11 житлових будинків. Під обстріли РСЗВ потрапили житлові квартали Нікополя. Росіяни випустили майже 100 снарядів. Зруйнована залізнична колія. Коли відновлять рух потягів, поки невідомо. Є пориви двох газопроводів та водопроводів. Фахівці вже працюють над тим, аби відновити комунікації. У Покровській громаді Синельниківського району ворог влучив по складах, де зберігалися 30 тонн зерна. Обстрілом пошкодило трансформатор. Кілька сіл залишилися без світла. На місці працюють електрики. Люди не постраждали у цьому районі. У Криворізькому районі російські війська цілили по двох громадах – Зеленодольській та Апостолівській. По Зеленодольській били зі ствольної артилерії. Загорілися 2 приватних будинки, вогонь пожежники загасили. По Апостоловому окупанти випустили 7 ракет і навмисне цілили по школах. Зруйнували 3 школи міста, поруч пошкоджені житлові будинки. За попередньою інформацією, 8 людей отримали поранення. Росіяни відібрали у фермерів Луганщини і вивезли близько 70 тисяч тонн зерна нового врожаю. Про це повідомив в Телеграмі голова Луганської військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, через це в аграріїв не залишається врожаю для продажу і відповідно грошей, щоб розрахуватися з людьми за паї. Окупанти відбирають врожай у найпотужніших підприємств і вивозять усе на Кубань. Росіяни закривають Маріуполь на посилену фільтрацію. Як написав у телеграмі радник мера Маріуполя Петро Андрющенко, з 16-ї години п'ятниці до 6-ї ранку понеділка окупанти зачиняють місто на в'їзд та виїзд, будуть проводити посилені фільтраційні та антипартизанські заходи. Тож будьте насторожі, не наражайте себе на небезпеку, вичистіть телефони, пише мер Маріуполя і радить людям без зайвої необхідності не відходити від домівок та оминати блокпости. Захисники Азовсталі стали новими героями конструкторів Лего. Фото фігурок у Твіттері опублікував Ендрю Бікрафт, засновник компанії Brothers Brick, яка є одним з ретейлерів Лего та відома створенням військових конструкторів. Серед героїв можна впізнати командира полку Азов Дениса Прокопенка Редіса, Святослава Паламара з позивним Калина. Також у новій колекції будуть українські парамедикині та військовий журналіст Ілля Пономаренко. Нагадаю, після наказу військового командування близько 2,5 тисяч українських захисників вийшли з заводу Азовсталі і потрапили у полон росіян. Вони живі, але в яких умовах їх утримують, наразі невідомо. 29 червня під час обміну повернули 95 оборонців Азовсталі. Перший в Україні NFT-музей «Мета Хістері» зібрав $1 мільйон для ЗСУ. За зароблені гроші вже купили машини на передову техніку та багато необхідної амуніції для захисників. Так само на ЗСУ підуть гроші, зароблені на продажі третьої NFT-колекції «Warline», яка вже доступна на сайті музею metahistory.gallery. Віртуальні експонати дозволяють побачити перебіг військових дій від початку повномасштабного вторгнення. У майбутньому за гроші з продажу NFT-артів планують відновити і зруйновані росіянами пам'ятки. Ми з України щобудня о 20-й розповідаємо, як прожила Україна цей день. В ефірі на сайті mizukraine.com також слухайте історії про українську музику та прем'єри нових пісень. Ми прагнемо, щоб про Україну, про події у нас, про українську музику дізналися якомога більше людей. Ми хочемо створити відчуття дому хоча б онлайн для тих, хто змушений був поїхати з України. Якщо, на вашу думку, те, що ми робимо, важливо, підтримайте нас. Заходьте на сайт mizukraine.com та тисніть кнопку «Підтримати». З вами була Оля Боровець. Почуємося. Радіо «Ми з України». Перемагаємо разом.